Живі скульптури в костюмах янголів у супроводі живої музики біля будинків 39 та 18 по вулиці Шевченка. Таким перформансом організатори вирішили привернути увагу громадськості. Небайдужі дніпряни, що проходили повз дійства, також виразили свою позицію. Нужно такі от мероприятия проводить для того, щоб люди розуміли, що і так уже вроде позастраювалися здесь много, да? И какие-то вот такие старые здания должны оставаться, я считаю. То, что эта акция однозначно необходима, да, необходима, это однозначно. Можно было в этих зданиях делать какие-то учебные центры, может, какие-то аутентичные рестораны, да, ну, вот да. На нашу думку. Ну, что еще? Очень красивое здание. Очень красивые здания, и ну, даже для наших потомков, как память, сохранять, ну, как, сохранять. Так, дуже важливо, щоб зберігалися такі пам'ятки, щоб центр наш був прикрашений такими дуже гарними будинками, і їх треба зберігати в належному стані, а не доводити до такої розрухи, яка зараз тут є. Янголи символізують щось добре та світле, зазначають організатори. Всього їх 10, двоє з них роздавали смаколики та листівки. На них вказана інформація, як підписати електронну петицію на сайті президента України, аби повернути будівлям статус архітектурної пам'ятки. Ну, про проблеми історичної спадщини в нашому місті говорять дуже багато, але саме сьогодні, в День Святого Миколая, молодь міста, небайдужа до пам'яток історії та архітектури, зібралася для того, щоб нагадати, що саме краса спасе світ і, можливо, і історичну забудову нашого міста також спасе краса. Будинки зведені наприкінці 19 та початку 20 століть та мали статус пам'ятки архітектури. Обидві споруди стоять на заваді будівництву чергового торговельно-розважального центру, кажуть організатори акції. Один будинок понівечено, інший позбавили статусу пам'ятки через суд, зазначають активісти. Тобто всі мешканці, які живуть в цих будинках, вони так само живуть в постійній тривозі, бо вони втрачають своє житло через те, що тут там хоче розвиватися бізнес. І на відміну від інших міст, де такі будівлі зберігаються, цінуються, у нас чомусь цього немає. І ми хочемо саме через таку мистецьку акцію, через красу, через якісь добрі асоціації нагадати про те, що ця краса, ця наша історія, це цінно. Перформанс підтримав також і Юрій Сімонов, лідер партії «Удар» Віталія Кличка в Дніпропетровській області. Янголи вийшли на захист історичної архітектури Дніпра, та цього, на жаль, замало, аби зберегти культурну спадщину. Чи знесуть будівлі, поки невідомо, зазначає організаторка. Аби попередити такий перебіг подій, закликають небайдужих підписувати петиції по збереженню історичних будівель. Це можна зробити в єдиній системі підписів та на сайті президента України. Дар'я Візір, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.